18 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 17 листопада, 1359-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. У Білорусі затримали журналіста українського радіо Павла Шаройка. Його підозрюють у шпигунстві. Дружина Павла припускає, що заарештували його ще 25 жовтня. Саме тоді він востаннє виходив на зв'язок. Посольство Білорусі в Україні на офіційні запити не відповідає. В Національній спілці журналістів повідомили, що до затриманого Шаройка вже пустили українського консула. Шаройці там надали державного білоруського адвоката. При цьому він не розголошує суті справи, нібито через заборону. Докладніше у сюжеті. Про затримання журналіста українського радіо. Усі випуски новин українського радіо розпочинаються сьогодні однаково з інформації про затримання їхнього журналіста у Мінську. Павло Шаройка – власний кореспондент радіо з 2016 року. Ми не можемо відкинути цю версію, що це журналістка через журналістську діяльність. Через ті його гострі матеріали, які він передавав про опозицію білоруську, про затримання Павла Гриба на території Білорусі, про маневри військові «Захід-2017». Ми цього не можемо виключати. Спочатку обшук, потім затримання. 25 жовтня українського журналіста Шаройка затримав КДБ, нібито за підозрою у шпигунстві. У Нацспілці журналістів України вимагають звільнити колегу. Там повідомили, дружина Павла Олена нині залякана. Напередодні жінка приїхала в Україну, аби зарадити чоловікові. Абсурдним виглядає звинувачення в шпигунстві для професійних журналістів, бо очевидно, що професійний журналіст, він збирає інформацію. І ми дуже розраховуємо все ж таки, що Білорусія не буде вчитися у Путіна, у режиму Путіна, і все ж таки звільнить із арешту нашого журналіста. В українському МЗС про факт затримання Шаройка знають. Запевнили, з'ясовують подробиці. Міністерству закордонних справ України відомо про затримання в Білорусі громадянина України. І в цьому зв'язку МЗС вживає заходів у справі захисту його прав. Обставини і деталі та причини затримання на цьому етапі не коментуємо. Національна спілка журналістів України вже звернулася до своїх європейських колег. Проінформували Офіс представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. В Українському комітеті з питань національної безпеки і оборони заявляють, затримання Шаройка свідчить про те, що влада Білорусі веде діяльність, яка спрямована проти суверенної України та її громадян. Ільвіна Цибулаєва, Євген Кадзикін, «Заман», АТР. Екс-президент Грузії Михаїл Саакашвілі повідомив про викрадення в Україні журналіста грузинської телекомпанії «Руставелі-2» Тамаза Шашвіашвілі. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, викрадення зробили спецназівці. Разом з ним затримали й двох його друзів. Їм надягли мішки на голову і в наручниках відвезли в невідомому напрямку, написав Саакашвілі. Він додав, що Шашвіашвілі все життя був журналістом, нічим іншим, окрім як збором і розповсюдженням публічної інформації, не займався. Где-то 40 минут тому назад похитили из дома, похитили в буквальном смысле, переодетые рабочие, которые ремонтировали соседнюю квартиру, какие-то спецпризначенцы, в таких формах рабочих. Журналиста «Руставель-2» – это крупнейшая грузинская телекомпания, самая лучшая телекомпания, наверное, на постсоветском пространстве. Журналиста, который здесь работал много лет, у него была аккредитация от Министерства информации Украины. Томас Шашвиашвили, он также освещал мою деятельность, поэтому с этим связано похищение. Надели мешок на голову, наручники и увезли в неизвестном направлении. Пізніше стало відомо, що грузинського журналіста Тамаза Шашвіашвілі та його друзів доправили до аеропорту Київ. Там зараз перебуває наш кореспондент Віктор Пономарьов. Він зараз на зв'язку зі студією. Вікторе, вітаю. Вітаю. Чи відомо, де грузинський журналіст? Тут в аеропорту Київ зібралися декілька десятків активістів. Частина із них ви можете бачити за моєю спиною. Вони тут чергують. Частина активістів розкидана по території аеропорту Київ. Вони також чергують і намагаються знайти викраданих грузинів. І серед активістів перебуває поруч з нами і Давид Секваралідзе. У нього ми запитаємо останні новини. Пане Давид, що відомо на цю хвилину, де зараз перебувають викрадені громадяни Грузии? Ведомо то, что, к сожалению, в стране полный беспредел. По приказу Петра Алексеевича Порошенко
Первый заместитель СБУ по фамилии Демчина провел сегодня операцию под названием «Эмигрант» без жодного документа, без жодного судебного решения, без какого-нибудь легального документа. Они ворвались в квартиру к двум ребятам. Один из них, Мамук Абашидзе, это офицер грузинской армии, который в 2014 году с Давидом Макишвили, с полковником также грузинской армии, учредили и обосновали первый подготовительный центр для украинских военнослужащих. Давида они уже депортировали таким образом мешком на голове. Им скрутили руку, их избили, поскольку в квартире большое количество крови, и это изъято официально следствием. До нужного времени, пока мы расследуем эти дела, и те порядочные люди, которые не будут выполнять преступные наказы, а также журналиста, такого же, как вы, Тамаза Шаушишвили, который уже 3 года находился и работал в Киеве. Он представитель Руставиду, это самый рейтинговый телеканал Грузии. Відомо, де зараз вони перебувають? Неведомо. Вот поэтому мы ищем. У него была полсутка право на постоянное место проживания в Украине. У него было официальное разрешение от Министерства информации Украины, хотя на это никто не обратил внимания. А также Вану Надираде награжден орденом Героя Украины в 2014 году. Его тоже 9 офицеров Альфы или работников Альфы скрутили руки и запихнули в самолет. Мы с 12 часов пытаемся понять, где эти ребята, где они физически находятся, какое их состояние, физическое состояние здоровья и что с ними будет. Никто об этом не говорит. Все говорят, что это поручение от президента, от первого лица. В этом замішана СБУ, к сожалению. Дуже дякую. Да, це був Давид Секварелідзе, він нам розповів останні новини. Ми продовжуємо залишатися тут в аеропорту, і як тільки що стане відомо, ми повідомимо вам. Слово тобі, Ескандере. Дякую, Вікторе. Віктор Пономарьов із аеропорту Київ, де, ймовірно, перебувають викрадений грузинський журналіст Тамаз Шашвіашвілі та 2 його друзів. Президент Чехії виступив з черговою скандальною заявою щодо Криму. На думку Мілоша Земана, європейським політикам просто не вистачає мужності висловити публічно, що анексія півострова Росії – це завершена справа. Хоча більшість євролідерів вважає так само, переконаний Земан. Такі думки чеський президент висловив в інтерв'ю журналістам ТАСС. Раніше, під час виступу у Страсбурзі, президент Чехії запропонував заплатити Україні і таким чином узаконити анексію Криму. Тоді в уряді Чехії назвали заяву Земана особистою позицією президента, а українська сторона висловила обурення. Затриманий напередодні в окупованому Криму Мустафа Мустафаєв знайшовся. Його досі утримують кримські силовики у Севастополі. Дружина затриманого Лінара Мустафаєва у коментарі нашому телеканалу повідомила, що її чоловіка привезли у відділення поліції Севастополя лише після опівночі. Де його тримали весь день, до того невідомо. Жінці вдалося 2 хвилини поспілкуватися із чоловіком. Мы увидели 12, начало 1 даже ночи там, в Севастополе. Буквально 5 минут мы постояли, они сказали, что они его задерживают, оставляют в СИЗО. Естественно, я ему стала успокаивать, что все будет хорошо, пока нам ничего не говорят. Вот адвокат сейчас с ним работает, мы сегодня вечером поедем, адвокат с нами встречаться. Почему-то мы тоже удивляемся, что нет обвинения пока. Я сейчас подъехал в сельский совет для того, чтобы взять характеристики на мужа. И эта женщина сама, глава сельского совета, в шоке о том, что все случилось, потому что она знает мужа с очень нормальной, хорошей стороны. Они сейчас обвинить могут в чем угодно, чего даже он не совершал, вы понимаете? Напередодні у Криму відбулося щонайменше 3 обшуки. Зокрема, в родині Мустафаєвих у Совєтському районі ФСБ та озброєні силовики завітали до них зранку, розтрощили двері та вікна, побили дітей. Під час обшуку нічого забороненого не знайшли. Попри це, заарештували голову родини Мустафу Мустафаєва. У розпорядженні Меджлісу є копії протоколів обшуку в селі Пушкіно Совєтського району. Про це повідомив голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу Ескандер Барієв в ефірі телеканалу АТР. Згідно з документами, куратором обшуку був старший слідчий слідчого управління МВС Росії по місту Севастополь, майор юстиції Дянкін СВ.
Мы стараемся сразу же собирать подобные протоколы для того, чтобы четко фиксировать, и у нас была доказательная база в отношении тех людей, которые совершают репрессивные действия. В этом протоколе четко написано, что это тоже доказательство того, что при обыске не было найдено ничего. То есть они пытались найти оружие, они пытались найти какие-то деньги или финансовые средства, либо фальшивые, либо и ценности ворованные, или еще там каким-то образом преступным путем добытые средства, и наркотические средства. Они ничего подобного не нашли, проведя обыск. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться «Заман» підсумки о 20-й годині. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшами» з Любомиром Ференцем. Будьте з нами.